Владимир Путін в 2014 році, коли виправдовував анексію Криму, він сказав приблизно таку фразу російською: «Если тут не будет русских солдат, тут би стояли кораблі или там войска НАТО». Про ветеранську літературу можу сказати так само. Якщо ми не будемо відстоювати наш погляд, нашу правду і так далі, повірте мені, цей вакуум дуже швидко заповнить ворог. Тому, який може бути рецепт? Рецепт, в принципі, тільки один. На мій погляд, це більша державна підтримка, як літературі українській, проукраїнській, патріотичній в цілому, так і ветеранській, як одному з різновидів. Від цього, повірте мені, виграють всі. Є певна група людей, які самі є учасниками АТО. Відповідно, це для них близька тема. Є люди, волонтери або там, якимось іншим способом дотичні до теми війни. Можливо, вони були в волонтерських організаціях, можливо, допомагали в шпиталях, можливо, ще якось причетні, можливо, внутрішні переміщені особи, ті, хто відчули війну на собі буквально, хоча не брали фактично в ній участь. Це доволі нішева література. Ну, так можна сказати, що свій до свого про своє. І от це, можливо, одна з проблем. Я би хотів, щоб цю літературу читало більше людей, більше коло, щоб збільшувалася ніша. Можливо, якусь літературу варто вивчати в школі. Можливо, якусь літературу варто навіть екранізувати. Можливо, популяризувати більше там шляхом наповнення бібліотек. Можливо, там ще якісь там заходи проводити з авторами, тобто більше поширювати, щоб більше людей знайомилося з цією літературою, більше людей читало ці книжки, розуміло, що відбувалося, що відбувається досі, на жаль, і розуміли мотивацію людей, чому вони пішли, що вони там йшли умовно там не за, як там росіяни казали, клаптик землі і два раба, да, чи за пільги якісь там, за безкоштовний проїзд там, і так далі. Ні, за що вони насправді воювали, яка була мотивація, які були умови, що вони переживали при цьому. Якщо Україна може просувати ці книжки за кордоном, це буде тільки плюс нашій державі, це те, що зазвичай називають м'якою силою. Тобто це така правильна культурна експансія – це поширення нашого світогляду, нашої позиції за кордоном. І це, зрештою, тільки допоможе нам, як державі, Україні, відстоювати свої позиції. Бо, давайте будемо чесними, поки умовний рядовий мешканець, там, ну, пересічний мешканець Європи чи Сполучених Штатів не буде розуміти, що насправді відбулося в Україні, що відбувається досі в Україні. Він не буде звертатися до свого там конгресмена чи євродепутата, а той, у свою чергу, не буде голосувати за продовження чи запровадження нових якихось санкцій. Мені цей час дуже не сподобався. Збивка ритму і відмова від звичних речей, вона напружує, вона, в принципі, доволі некомфортна. Я написав книжку віршів, я доробив Брехта, я зробив лібретто для Мюнхенської опери, ми будемо робити наступного року прем'єру. Написав сценарій, пишу зараз, багато пишу, але ну, радий всім цим поступився в обмін на відмову від карантинних обмежень. Ми зараз презентуємо книжку, да? Власне, сьогодні будемо презентувати книжку Володі Камінера, берлінського письменника, вона якраз про карантин. Це якраз такий щоденник берлінського карантину. У нас в Україні то теж я бачу, багато хто пише вірші і прозу, і навіть не здивуюся, якщо з'явиться якась п'єса або роман про карантин. Останнє ми були на виступах в Німеччині минулої осені, це було доволі печально. Обмеження, лімітована кількість людей, постійні перевірки, це звичайно. Ну, головна загальна атмосфера контролю, напруги і такої тривожності. Точно добре видно, що ми не приховуємо радості від цієї події.
вдячний команді, що все ж таки, незважаючи на всі обмеження і всі маски, ми книжковий арсенал проводимо, тому що це втілення того, що ми намагаємося зробити разом з УІКом в міністерстві. Це не тільки промоція читання, це створення власне умов, інфраструктури для того, щоб читання стало доступним для промоції наших видавців і перетворення бібліотек на сучасні культурні простори, де буде приходити хотілося і читати хотілося. Ну, скажу відверто, за часів карантину ми продавали книжки онлайн і досить успішно, нормально. У гурту «Атвінта», де я є так само фронтменом, лідером, автором музики та слів, заробляти гроші без концертів в українському шоу-бізнесі дуже важко. Тому доводилось підтримувати свій сімейний бюджет якраз от продажем, онлайн-продажем книжок. Вдавалося це з перемінним успіхом, були то спади, то підйоми. А зараз відчувається, до речі, чесно кажучи, що народ скучив за «Арсеналом», і зараз от якраз от в перший день відчувається, що у багатьох людей розвідка боєм. Я бачу обличчя, які вже почав забувати, яких вже з якими дуже скучив. От, і люди приходять, люди купують. Таке відчуття, що навіть наперед і собі, і своїм друзям, знайомим і рідним. Зараз ми вже потрапили в зелену зону, але правила залишились такі, начебто у нас жорсткий і крутий карантин. Тобто тут постійно ходять волонтери і нагадують про те, щоб всі вдягали маски, якісь там дотримуються дистанції. Дуже важко було, чесно кажучи, і вивантажувати продукцію, тому що тут теж свої цікаві правила. Але все це не заважає нам спілкуватися, людям заходити. Я дивлюсь, що люди, я маю на увазі відвідувачі, терпляче стоять в чергах, терпляче чекають того часу, коли вони спокійно можуть зайти, підійти до павільйонів, поспілкуватися з авторами. Сегодня мы были, я встретилась и с вашим президентом, и с министрами, и просто с людьми на улице. И мы как раз остановились на Небесной сотне, и там люди, и все одинаково начинают говорить со мной, говорят мне спасибо. Я всем одинаково отвечаю, это вам спасибо, потому что это вы, украинцы, которые боретесь за свою страну, которые сидите в окопах, которых стреляют, которые борются с теми, кто разворовывает вашу страну. И мы, лидеры, я, когда я вижу, что вы так хотите защитить свою страну, что вы хотите создать новую, процветающую Украину, тогда просто это мой долг. Долг любого руководителя помочь Украине. И не важно совсем, кто будет конкретно у власти, кто будет конкретно президентом. Мне пришлось работать с четырьмя вашими президентами. Всегда реакция была одна. Если украинцы будут знать, куда они идут и бороться за себя, мы всегда вам будем помогать. Вы шановна пані Дарю, пані Дарю, Геніно, високоповаженість Макросу. Коли розпочався карантин, ми якраз відкривали нашу найбільшу книгарню у Львові на вулиці Галицькій. Вона була відкритою буквально тиждень, і почався карантин, почався повний локдаун. Ми закрилися в книгарні, наші працівники книгарні пішли додому. Фактично, всі книгарні України, які працювали в офлайні, були закриті. Ну і зрозуміло, що
це був час, коли треба було швидко перелаштовуватися на новий стиль роботи. Цей час ті видавці, котрі мали великі сайти, розкручені сайти, які працювали нормально, вони отримали шанс фактично дуже хороших онлайн-продажів. Треба було швидко переорієнтуватися на онлайн-продажі. Так само в онлайн перемістилася читацька спільнота. І потрібно було зрозуміти, як працювати з цією онлайн-спільнотою для того, щоб вона не пішла, щоб її не втратити. Навпаки, можливо, здобути більше. І ми почали працювати, створювати нові формати, думати. В принципі, це був період кризового менеджменту. Часто такого ручного, але, власне, як від швидкодії і прийняття рішень цього кризового періоду залежало від того, як ми втримуємося в цей період. В результаті ми дуже серйозно почали продавати на своєму сайті та на інших інтернет-ресурсах так само. Да, то есть мы взяли фильм, взяли плакат, вот.